Слава Україні, друзі! Для мене висока честь виступати перед вами у статусі уповноваженої захисту державної мови, хоча, як і ви, громадянин України, беру активну участь у тому, щоб подолати наслідки колонізації. Роблю все так само, як і ви, щоб українці заговорили українською. На жаль, 24 лютого для всіх стало маркером, що мова має значення. І те, що українська мова героїв, і українська – це мова перемоги, це факт, який не треба обговорювати. Десятки мільйонів українців по всьому світу – це величезна сила, яка тисне на свої уряди, яка сприяє в утвердженні розбудові нашої церкви, яка займається століттями шкільництвом. І тільки мова стає і залишається єдиним джерелом та місцем, де зберігається наша пам'ять, а пам'ять на наших вустах і в наших серцях. Я хочу розповісти про Миколаїв і чому уповноважений з Миколаєва, а не з іншого куточка України. Я скажу, що я син поета, мій батько з Закарпаття, і волею обставин Дмитро Кремінь, випускник Ужгородського університету української філології, вимушений був за розподілом опинитися на батьківщині Павла Глазового в кількох кілометрів від Новоданилівської виправної колонії, учителем української мови і літератури. Та колонія славилася тим, що там були політичні. І це постійне нагадування, в тому числі з боку місцевої влади, що зайве слово, сказане не по тексту чергового рішення пленуму або з'їзду КПРС, може вартувати вашої свободи, воно залишалося серед тих, що стояли тягарем над поколінням видатних українських письменників у різні часи і різними поколіннями. Але Дмитро Кремінь завжди залишався закарпатцем у Миколаєві, і Миколаїв завжди був і залишиться епіцентром духовного життя і культури. Для початку я назву кілька імен, які знають в усьому світі. Геродот – батько історії, Анахарсіс – автор діатриби. Згадаємо Миколу Аркаса, автора опери «Катерина» за одноіменною поемою Тараса Шевченка. Не забуваємо про видатного українського історика Ілька Борщака, який у Березневуватому, а в тодішній Нагартаві, колишній колонії, а зараз окупованому Березневуватому, написав свої славетні речі, в тому числі продовживши їх на рівні публіцистики у Франції, перебуваючи у засланні. В Україні в Миколаєві відроджувався Чорноморський флот. У 18-19 роках штаб Чорноморського флоту з ініціативи Павла Скоропадського мав відбутися там, де бувалися кораблі і де будуть будуватися кораблі. Згадаємо про Олеся Бердника, славетного письменника-фантаста, який став жертвою сталінського, радянського режиму. Не забуваємо про інших великих достойників з інших куточків України, які були, є і будуть духовними орієнтирами, незалежно від віку і ставлення з боку видавців, місцевої влади до видання, популяризації їхньої творчості. Тому я з родини поета, я сам працював тривалий час у системі освіти, працював у парламенті. В 2014 році протягом лютого-жовтня місяця випало бути серед тисяч тих, хто захищав Миколаїв від так званого захисту російськомовних. Сьогодні було сказано про свій шлях до української мови. Він у мене був дуже короткий, бо перші слова батьків я почув українською, бо і мама у мене з Чернігівщини, хоча прізвище поширене на Сумщині, де поширене прізвище моїх попередніх колег-доповідачів. Який Миколаїв сьогодні? Я думаю, щоденні хроніки, відеоповідомлення або фотографії вам нагадують про те, що Миколаїв сьогодні тримає лінію оборони всього півдня. Він тримає Одесу, він тримає Кропивниччину на Кіровоградщину, він тримає і Дніпропетровщину, Січеславщину. Чим займався секретаріат уповноваженого з 24 лютого поточного року? Велика кількість наших колег пішло до військкоматів, і частина з них перебуває у лавах Збройних сил України. Це і керівник нашого секретаріату Юрій Зубко, це і співробітники інших структурних підрозділів, які протягом останніх років відігравали і відіграли важливу роль, щоб з'явився декомунізаційний пакет Сергія Рябенко,
щоб з'явилися документи, необхідні для створення і оновлення змісту діяльності Українського інституту національної пам'яті. Це і люди, які допомагали писати закон про освіту, документ під назвою «Про забезпечення функціонування української мови як державної», а коротко кажучи, мовний закон. Це і люди, які протистояли проти спроб обмеження функціонування української мови як державної, починаючи з недавніх часів. Чи важко нам захищати українську мову? Чи складно і відповідально робити цю справу сьогодні? Кожен відповідь знайде для себе відповідь. Але за 3 роки з часу набуття чинності закону про мову він пережив 7 імплементацій, відповідно 7 хвиль спротиву, критики, маніпуляцій, в тому числі проросійських і російських наративів. Зовсім недавно перестав зустрічати в інтернеті таке цікаве слово «шпрехенфюрер», але воно було продуктом тих багатолітніх, багаторічних, столітніх наративів, якими обріхували Івана Мазепу, Пилипа Орлика, Скоропадського, Винниченка, Михайла Ужишевського, кого обріхували і забували і в нинішні часи, забуваючи про жертв Голодомору, жертв сталінських репресій. Недавно ми згадували закатованих у річищі Сандармох до річниці так званої жовтневої революції 37-го року. Якою би була література, театр і мистецтво, якби поруч із нами могли постати і Микола Куліш, і Лесь Курбас, і десятки інших блискучих, яскравих, європейських, світових імен. Чим займаємося сьогодні ми? Цього року ми оголосили чимало рухів, пов'язаних із розширенням мережі курсів із вивчення української мови. Чи важко це зробити там, де нема бажання місцевої влади, де є опір, і це і південь, і частина сходу. Звичайно, є опір. Чи вимагають це наші громадяни, які волею обставин опинилися на Закарпатті, Львівщині, де 200-250 тисяч наших українців просять, допоможіть нам навернутися до свого. Кожен із вас – це великі достойники, хто незалежно від посад, своїх функцій і повноважень залишається і вдома, і на вулиці, і на роботі, і під час публічних заходів людиною відповідальною, гідною і чесною перед собою. Я хочу подякувати всім тим, хто за кордоном, з числа наших колег, мовних омбудсменів, дослідників мови, тих, хто займається стандартизацією і термінологією своїх національних мов, 21 березня прийняли нас, Україну, нас, секретаріат уповноваженого, до свого мовного ЄС. Європейська федерація національних мовних інституцій – це наш мовний ЄС, де ми на правах повноправного учасника виступали у вересні місяці на Генеральній асамблеї і доповідали про важливість тиску і санкцій на росіян, на злочинців, на окупантів і негайного створення міжнародного трибуналу. Ми працюємо над тим, щоб факти, які повторилися з часів Батурина у Бучі та в Гостомелі, були адекватно і своєчасно розслідувані. Я кажу про факти лінгвоциду, про елементи, свідчення, докази, переслідування громадян України за мовною ознакою, за вбивство, за те, що ти українець, за те, що ти був учасником волонтерського руху, за те, що ти продовжував допомагати Збройним силам України і до останнього готував їм обіди на блокпости. Таких фактів надзвичайно багато, і вони будуть всі належним чином поціновані. На завершення я, як і мій колега і друг мого батька Іван Малкович, прочитаю вірш свого батька Дмитра Кременя, який став відображенням постійного спалювання історичних пам'яток культури та літератури у стінах Київської бібліотеки зараз імені Володимира Вернадського, бо єдиний фонд, який найбільше страждав, це фонд рукописів. Стільки, скільки вкрадено, спалено і винищено і в ті часи, і в часи нинішньої окупації, в тому числі державних архівів, про це буде окремий діалог. Повість полум'яних літ. Київську бібліотеку спалиш, не Олександрійську, то й простять, а білий сніг
а чорна галич уже з Чорнобиля летять. Київ, Київ, Київ не Афіни, але і тут моголи сарацин. І чорний попіл з України, і дим із дантових терцин. У яку гірку халепу влипти? Про все історія змовчить. Та вже палають манускрипти, і дим з Чорнобиля летить. А Галя сіє чорнобривці посеред лютої зими. І плачуть птахи-самовбивці, щоб ми зосталися людьми. Дякую вам. Дякуємо вам за промову.